Та то не підсумок, я просто не про пам'ять, а про мозги би хотів говорити, трошки ширше взяти. От уявіть собі, що цю нашу державу всі ці 25 років до початку війни завжди не було жодного року, коли б не очолював грабіжник, шістьора олігарха, людина, яка тільки як збагачення сприймає своє перебування на державних посадах. І вони заточували на те, щоб тут був не герой, не свідомий громадянин, не людина з хребтом, не людина з національним гонором, не українець, я вже не кажу, етнічний чи політичний, а щоб був такий свій плебей, який буде дивитися зомбоящик, який буде в перспективі голосувати тільки за тих, кого йому покажуть і підсунуть. І оці 25 років насправді увінчалися великим глобальним успіхом. Загальнонаціональний плебей, якого більше кількісно, він править бал і правив бал завжди в нашій країні. І ця країна існувала тільки тому, що була така когорта якихось українських партизанів, це назва вашої програми, які є і досі залишаються партизанами у своїй власній державі. І ось 2014 рік. І от в такій країні, де всі сидять тихенько, де одна гопота, де всі давно з усіма домовилися, де ніхто не пікне, закатаній взагалі в лінь країні, країна, яка корумпована від верху до низу, з'являється якась така одна ідентичність, яка називається герой. Ні звідки. Розумієте, коли ми побачили нещасленну кількість добровольців біля якихось комісаріатів, де, розумієте, чесно кажучи, навіть адрес того тих комісаріатів ніхто ніколи не знав, ми самі прозріли, як в нашій країні, з якої так знущалися 25 років, якось ще збереглися оці високі ідентичності такого громадянина, який кине все, кине дитину, кине сім'ю, візьме в одних кросовках, поїде на якусь передову і буде захищати не щось якесь абстрактне, а абсолютно конкретно, що для нього є цінністю всупереч усім і усьому. Так я вам хочу сказати, що навіть незважаючи на те, що все це тримається на партизанщині во ім'я України, і навіть зараз, в різних її формах, смію припустити, що держава все одно далі має курс цілеспрямований на абсолютну дискредитацію такого поняття, як герой, як людина свідома, і воно ніколи не мінялося. Ця дискредитація продовжується, і цей страх перед людиною свідомою, а зараз ще й озброєною, це є страшний сон будь-якого владоможця, будь-якого барана, який розуміє, що суспільство від нього уже стає вищим, а отже його треба понижувати. І тут я хочу сказати, що тою квінтесенцією того страху, насправді, ця інформація для всіх нас дуже повчальна. Була і є оця, не смійтеся, справа Шеремета, коли на всю країну не випадково саме волонтерів, саме учасників війни оголосили убивцями для того, щоб дискредитувати взагалі ці сакральні вже новітні поняття. І тому ми в умовах партизанщини повинні себе поводити відповідно. Ми дуже часто звинувачують, можливо, якісь там надмірні радикальні риториці, агресивні і так далі. А партизани – це не ті, хто втікає в ліс. А партизан – це той, хто знищує. Це той, хто атакує. І я б дуже хотів, щоб українство в умовах абсолютно недолугої суспільної крейзі, серед якихось суспільних даунів навколо, поводив себе нормальним українським партизаном. Це в нас крові. Ми ніколи цього собі не дозволяли. І я коли говорю якісь радикальні речі, чи будь-хто говорить, чи військові, на них завжди, знаєте, дивляться і кажуть, знаєте, ото так не треба, треба якось так, розумієте, всі завжди звикли, оці малороси, оці хохли, оце все. Вони звикли до того, що українці завжди в своїй державі поводилися, знаєте, отак, знаєте, просилися. Ой, Боже, ви знаєте, пустіть нас, будь ласка, на цей бенкет. Тут хохли бенкетують, тут малороси бенкетують, москальня русня бенкетує. А от нас, українців, в своїй державі, пустіть, будь ласка, хоча б за краєчок стола. Можна і нам чуть-чуть? Так уже не проходить, шановні друзі. Треба, щоб не вони
нам давали дозвіл, а щоб ми самі визначали, хто буде поряд з нами у нашій державі. І коли ця агресивна риторика починає бути дієвою, я бачу, як це міняє абсолютно все. Я бачу, як зразу, знаєте, свої хвостики приземляють оті павліни надуті. Тому що в кожному павліні, як подивишся, просто общипана курка, якщо там топір'я і понти позабирати. Я закликаю до української партизанщини, тому що вона єдиний актуальний спосіб переламати оцей загальний тренд на десакралізацію воїна, на насіяння абсолютної зневіри, на пропаганду отої якої різниці, яка буде все одно толерувати русський тік-ток, споживати всі російські там контенти і так далі. Я думаю, тільки так ми можемо щось зробити, бо інакшого способу я особисто не бачу.